Аби попередити трагедії, пов'язані з вибухом газу, в Тернопільміськгазі щороку перевіряють житлові будинки. Є й служби, що обслуговують газопроводи та наземні споруди над ними. Працює цілодобова аварійна служба. Проте людям варто бути пильними і самостійно щодня перевіряти тягу в димоході, не залишати без нагляду працюючі газові прилади та відчиняти квартирки при запалюванні котлів. Перед включенням газових приладів треба обов'язково перевірити наявність тяги і завжди, щоб була відкрита квартирка при роботі газових приладів, тому що для згорання газу потрібно повітря. Якщо квартирка щільно закрита і двері не закриті, то немає притоку повітря і можливий процес неповного згорання газу, що виділяється в процесі горіння чадний газ, який властивий отруювати організм людини. Щодня до Тернопільміськгазу телефонують мешканці області. Інколи аварійній службі доводиться виїжджати по кілька разів в день. За останні 3 роки нещасних випадків, пов'язаних з вибухом газу, на Тернопільщині не реєстрували. А от отруєння чадним газом почастішало. Траплявся нещасний випадок з отруєнням чадного газу по вулиці Фабричній, 7, де загинула молода дівчина 18 років. Нещасний випадок стався з отруєнням чадного газу при роботі газової колонки. І це проявилося недотриманням абонентом правил технічної експлуатації газового обладнання. Заборонено самовільно проводити газифікацію квартир та будинків, а також обігрівати приміщення газовими приладами. У Тернопільміськгазі нагадують, при появі запаху газу потрібно негайно перекрити крани газової апаратури, відкрити квартирки чи вікна, не запалювати вогонь, не вмикати і не вимикати електроприлади, не користуватись електродзвониками і обов'язково викликати службу 104.